коли йшла в госпітальєри, мало хто думав, що буде повномасштабна війна. І я знаю, що мої рідні, вони хотіли вірити, що ці знання будуть просто корисні для мене особисто, але я на війну не піду. Ось, але, на щастя, я маю ці знання зараз і можу якісно працювати на фронті. Я пішла на війну, тому що в мене забирають країну, і це був такий першочерговий мій крик всередині. Що я можу найкраще робити зараз, 24 лютого? Це рятувати життя бійців. Ми працювали на цій машині на Донецькому напрямку. Це Авдіївка, Піски, Мар'їнка. Противник нашло. Тебе вже забрали? Після першого бою всі питання до того, що я дівчина, командир екіпажу, вони відпали. Ось наша славна Україна зажурилася. Завдяки тому, що ми не побоялись, виїхали в бій. З'явилася велетенська повага бійців, з якими ми працюємо. І ніколи не було ні дурних жартів, ні якоїсь зневаги, ні комунікації про те, що через те, що я дівчина, ми чогось не можемо зробити. Я до війни дуже багато подорожувала. Я або їздила кудись за кордон відпочивати, або їздила на Донеччину і Луганщину для того, щоб розказувати дітям про Революцію Гідності. Ми організовували дітей і багато-багато обговорили, проговорювали про демократію, про рівність. І, на щастя, ті дискусійні клуби, ті зміни, які ми робили, виховні години, вони показали, що ні, Україна для тебе ближче. Фільм ми мали презентувати 25 лютого. І от в кінотеатр «Жовтень» мали прийти всі топові політики, представники різних міністерств, полісімейкери. Всі ці люди мали подивитися на дітей, на яких я не здійснювала жодного впливу. Я просто знайшла цих героїв, ми посадили їх в центрі села і сказали: розказуй, говори, що тобі треба, розкажи свій запит. Я мрію про те, щоб створили такий великий дім, в якому є дуже багато чого. Там є і басейн, і, наприклад, дуже багато розваг для дітей. І от ці діти, вони в цьому фільмі, вони висловлюють запит до того, що потрібно змінити в їхньому селі і в їхньому житті. І зараз ці діти більше не мають такого запиту, тому що в них нема дому. Якби не війна, то я б захистила тут магістерську. Я мала робити науково-дослідницьку роботу з передовими, в принципі, підходами до виховного процесу. Але почалась війна, і я не встигла ні її подати, ні закінчити. І хочу відновитися на навчанні і продовжувати вчитися і писати якісну наукову роботу. У тебе буде можливість вчасно зайти, підписати? Зараз, так. Я зараз в Києві. Я зроблю це дуже класне шоу. Типу, мені це треба нарешті вернутися в життя. Ось, це добре. Хотілося б захистити щось на тему якісної реінтеграції інформаційного сектору на окупованих територіях. Дуже непроста задача, зважаючи, що я буду їздити на фронт. І поки що ні одної книги, яку я взяла з собою на фронт, мені не вийшло дочитати до кінця, через те, що ми постійно працювали. Маємо тут натрій хлор для того, щоб розводити різні препарати, системи для того, щоб підключати, турнікети, тампонада, оклюзійні наліпки. Тут у мене рукавички, їх ніколи не вистачає, постійно знімаєш нові. Я тут ще зазвичай записую прізвище, ім'я по батькові, дату народження. І починається список препаратів, які я вводила. А мені потрібно сказати чітко всі показники медикам. У мене це все занотовано на руці. Стогін чоловіків – це дуже складно. Це за межами, ти розумієш, це сталося з ним, тому що це за межами його сили терпіти. І ти зробиш просто все, щоб йому стало хоча б трохи краще, трохи безпечніше, трохи спокійніше, щоб його показники стабілізувалися і він
красиво і доїхав до стабілізаційного пункту. І оце момент абсолютного щастя, коли боєць тобі відписує за кілька годин після евакуації або після операції, що ЧК, дякую, що ти нас евакуювала, а потім вертаються на позиції і приходять обійматись, приходять дякувати. Від того є дуже багато сили працювати далі. Тут минулого разу мені подарували квіточку, і вона ой, і вона засохла вже, але так красиво вийшло, що я вирішила залишити. Війна мене не змінила, не здивувала, зробила набагато сильнішою, мудрішою, впевненішою у собі. Але я точно хочу повернутися до себе старої і жити те цивільне життя класне, яке я жила, з хорошою кавою, класними друзями. І особливо хочеться залишатися в освіті і працювати з дітьми.